Доброго дня! З вами компанія «Ваговимірювальні системи». Сьогодні ми поговоримо з вами про колісний автомобіль-розвантажувач для швидкого та мобільного розвантаження зернових культур. Зазвичай ми звикли бачити автомобіль-розвантажувачі на елеваторах, перевалочних пунктах та інших підприємствах у стаціонарному виконанні, встановленими на монолітний фундамент. Однак останнім часом з'являються задачі щодо вивантаження несамоскидних машин в різних місцях. Саме для цього компанія «Ваговимірювальні системи» розробила нову конструкцію розвантажувача, який має можливість швидкого переміщення по території. Переміщення відбувається на колесах, які за допомогою вбудованої гідросистеми підіймають платформу розвантажувача, а транспортування виконується за допомогою тягача, до якого автомобіль-розвантажувач чіпляється дишлом. Приведення розвантажувача в транспортувальний стан з робочого та навпаки, з транспортувального в робочий, займає до 5 хвилин. Наш розвантажувач має наступні характеристики та особливості. Довжина вантажоприймальної платформи – від 16 до 24 метрів. Ширина – 3 метри. Відкидне дишло. Дві пари колесоопорів для фіксації всіх видів вантажівок. Зашиті борти – для розвантаження одночасно вантажівок з причіпом. Будовані колеса – вбудовані пневматичні гальма. Сигнальні ліхтарі – задля безпеки переміщення. Бездротовий пульт керування. Датчики безпеки. Для розвантаження автомобіль заїжджає на платформу розвантажувача та фіксується спеціальними опорами коліс. Наші упори – гідравлічні. Вони плавно підіймаються та фіксують колеса автомобіля, не шкодячи брисковикам, як це зазвичай відбувається в моделях з механічними опорами коліс, де немає регульованого опору, а механізм вистрілює як мишоловка, чому і відбувається псування брисковиків вантажівки. Платформа не підніметься, якщо опори коліс не підняті, а колеса не зафіксовані. Цей захист було впроваджено для додаткового контролю за безпекою під час піднімання платформи. Розвантаження зерна відбувається самотоком через задній борт. Платформа підіймається на кут до 38 градусів, а загальний час піднімання платформи з завантаженою автівкою – до 3 хвилин. В наших автомобіль-розвантажувачах використовуються гідроциліндри італійського виробництва. Вони не допускають витіку мастила за рахунок ущільнення манжети, не піддаються корозії та не потребують прокачки повітря. Що ж стосується маслостанції, то вона збирається в Україні з європейських складових, має закритий цикл дії і не потребує заміни мастила протягом всього терміну служби автомобіль-розвантажувача. Потужність маслостанції підбирається індивідуально, з огляду на довжину платформи та вагу автомобілів, які планується розвантажувати. Керування автомобіль-розвантажувачем дуже просте та здійснюється однією людиною завдяки радіоканальному пульту керування. Система захисту під час вимкнення живлення в мережі працює таким чином, що платформа в такому випадку фіксується на тій позиції, де сталося вимкнення. Для аварійного опускання платформи знижують тиск маслостанції, стравлюючи зайве мастило в спеціальний резервуар. Таким чином автомобіль плавно спускається донизу. Компанія «Ваговимірювальні системи» більше 7 років займається виготовленням і впровадженням автомобіль-розвантажувачів. Всі описані вищі заходи безпеки та вдосконалення окремих елементів конструкції є результатом нашого досвіду впровадження розвантажувачів та отриманого зворотнього зв'язку від клієнтів. Для нас безпека і зручність використання нашого обладнання стоїть на першому місці, тому ви можете бути впевненими в його надійності та якості. Далі ви можете почути відгук від експлуатанта. Отримавши автомобіль-розвантажувач від компанії «Ваговимірювальні системи», ми вирішили задачу швидкого розвантаження самоскидних машин. Для нашого підприємства було важливо, щоб розвантажувач не був прив'язаний до одного причалу. Дана конструкція мобільна і не потребує фундаменту. Дана конструкція легко переміщує за допомогою вантажівки, зачепивши його за дишло. Обладнання було змонтовано в термін, і при цьому було виявлено високий професіоналізм команди, яка його монтувала. Під час використання авторозвантажувача нарікань до його конструкції не маємо. Дуже дякуємо компанії ВІЗ за співпрацю. Подальше будемо співпрацювати з задоволенням. Більше цікавої та корисної інформації про вагове обладнання дивіться на нашому каналі YouTube. А також інший корисний контент є в наших соціальних мережах Facebook та Instagram. Дякуємо за увагу. Робіть правильний вибір.